Гомін Ау. Всім привіт, це шоу Гомін Аут. Слухайте нас по буднях на Радіо Промінь. Також ми є на всіх подкаст-платформах. І підписуйтесь на ютуб-канал Радіо Промінь. З вами Настя Зухвала. Єгор Шатайло. Та Юра Коломієць. Олександр Усик заявив, що хоче бути міністром спорту. Ні, дякую. Нам достатньо боксерів в політиці. Он, подивіться на Київ. Він вже і так виглядає, наче його виграли як трофей. Поносили його на пузі. Але з іншого боку, все більша наявність професійних боксерів у Верховній Раді може забезпечити набагато видовищні бійки на трибунах. Тому треба зважити всі за і проти. Так, і зрештою українцям буде легше сприймати чергові зашквари, крінч і зраду від уряду, якщо ми всі знатимемо, що міністра вже били по голові. Отже, український боксер Олександр Усик не бачить себе майбутнім президентом України, але хоче бути при владі у майбутньому. За словами, двічі абсолютного чемпіона світу з боксу він хотів би і надалі присвятити своє життя спорту, а тому планує очолити відповідне міністерство. Олександр Усик зробив визначний вклад для нашої держави уже тим, що вирішив не ставати президентом. Наш слон. Чемпіон. Найкраще б Усику було балотуватись на мера Києва, але щоб стати мером Києва, треба буде перемогти Кличка на Ридзі. Це будуть найкращі вибори. Хук зліва, хук справа, і в нас нова адміністрація КМДА. Ну, це очевидний варіант, але я б з більшим задоволенням подивився, як ці пани змагаються у вимові скоромовок. Ну, або ладно, хоча б просто складно підрядних речень. Спортсмен впевнений, що обов'язково стане міністром спорту. Я б хотів працювати з дітьми. Працювати з дітьми не тільки у спорті, а й у навчанні. Психологія – здоровий спосіб життя. Думати своєю головою, а не слухати, хто і що говорить. Я хочу працювати зі своїми хлопцями, зі своїми дітьми для того, щоб навчити їх деяким речам, які можу я. Я б з задоволенням став міністром спорту. Я стану ним, сказав Усик. А тут пан Усик каже, що обов'язково стане міністром спорту, так от, прям обов'язково. Пане Усик, зрозумійте, це все не обов'язково. Ну, ніхто вас не змушує бути міністром спорту. Все буде цілком окей, якщо ви просто будете і надалі розбивати пики іншим боксерам. Нема ніякого обов'язку. Ну, як каже Олександр, головне правило – це нікого не слухати, окрім мене. Слухайте мене, але інших не слухайте. Головне, взагалі, слухайте себе і мене. Да. А якщо ви – це я, то слухайте дуже сильно. Добре. І Усик каже, я хочу працювати зі своїми дітьми, навчити їх деяким речам. Ну, пане Усик, не обов'язково ставати міністром спорту, щоб виховувати власних дітей. Є набагато більш прості шляхи у вихованні. Все окей, просто підіть з малим на рибалку. Ну, не треба, це не так батьківство. Я знаю, може Усик просто викупив, що ці чиновники, ну, вони як діти. Ну, ти подивись на них, не можна їх зібрати докупи, десь воно поїхало, загубило. А тут будемо ходити з ними на пробіжки. Навчусь їх не пропускати удари від Єрмака. І в нього мають бути, знаєш, є боксерський пояс, і в нього на поясі мають висіти його помічники, ці чиновники, і він, типу, носить його як чемпіонський титул. Ну, я взагалі радий, що в Україні робота міністром вважається чимось чіловим і кайфовим. Типу, це така посада, куди можна з задоволенням піти після закінчення кар'єри, бо там вже можна не працювати. Так, чисто десь пішов, пофоткався з дітьми, показав всім, які в тебе здорові кулаки, і гоп, капнула зарплата. Так, бо очолити міністерство – це ж як очолити гаражний кооператив. Ви щось ходите туди по желанню, голосуєте, там, збираєте плітки якісь. О, оце атракція. О, це ж навіть не робота, правильно? Клас. Це було шоу Гомін Аут. Слухайте нас по буднях на Радіо Промінь. Також ми є на всіх подкаст-платформах. І підписуйтесь на ютуб-канал Радіо Промінь. З вами була Настя Зухвала. Єгор Шатайло. Та Юра Коломієць. Неймовірно! Олександр Усик наносить потужний хук по держапарату України. Який удар! Який діло пахне нокаутом! Один, два, три! Динь-динь-динь-динь-динь-динь-динь-динь.
Гомін-аут.